Троє військових загинули, семеро поранені минулої доби в зоні антитерору. Бойовики лише частково відводять важке озброєння від лінії фронту. Натомість нарощують сили та здійснюють передислокацію, заявив речник АТО Андрій Лисенко. Загроза наступальних дій терористичних військ зберігається в напрямку Маріуполя, Лисичанська, Щастя і Станиці Луганської. Окрім того, колони реактивних систем залпового вогню «Град» та іншої техніки загалом до 50 одиниць вийшла із Донецька у сторону Маріуполя. Через залізничну станцію Іловайськ продовжується прибуття залізничних потягів з території Російської Федерації з військовою технікою, боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Україна відводить важке озброєння другий день поспіль. На 25 кілометрів від лінії розмежування забирають 100-міліметрові протитанкові гармати «Рапіра». Ми розуміємо, що лише завдяки відведенню озброєння та військової техніки ми зможемо забезпечити мир та спокій в регіоні. Сподіваються на це і військові. Ми сподіваємося, що війна закінчиться, все-таки всі будуть жити в мірі і все буде добре во всіх. Тобто все це якось урегулюється і нормальним образом закінчиться. У разі загострення конфлікту на Донбасі військові готові будь-якої миті повернути важке озброєння на попередні рубежі, заявив президент Петро Порошенко та наголосив, Україна відводить лише окрему артилерію. Це лише перший тестовий крок, самий початок виконання мінського плану, який ми вибороли на дуже важких переговорах в Мінську, який поки що порушується супротивником. Про відвід важкого озброєння заявляють і терористи. Представники так званої ДНР твердять, відтягнули вже 80% артилерії. Натомість у штабі АТО таку інформацію спростовують. Кажуть, бойовики перегруповують свої війська до Маріуполя. Руслана Заславець, новини, телеканал «Бізнес». Черговий, вже 16-й гумконвой з Росії в'їхав в Україну без належного оформлення та контролю. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. Дві колони у складі 170 вантажівок в'їхали через російські пункти пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган сьогодні рано вранці. При цьому значна частина автомобілів перевозила вантаж негуманітарного характеру. Зокрема, 41 машина везла паливно-мастильні матеріали, дві – літературу невстановленого змісту. Курята на ковбаси та навіть літні сири. Полиці Донецька супермаркетів просто ломляться від різноманіття продукції. Проте купити її можуть одиниці. Ціни не дозволяють. Місцеві розповідають, останнім часом вони виросли чи не у половину. Поки все є, то дуже дорого. Дуже дорого. Здорожчало навіть найнеобхідніше. Приміром, кілограм картоплі продають по майже 7 гривень. Цукор – по 25. Зараз його можна купити не більше 3 кілограм. Чергу в магазині немає. Я не хочу ругатися, неприлично, але це просто шок. От можу купити тільки сметану. В цьому магазині більше нічого немає. Жителька Донецька Тетяна скаржиться, роботи в місті немає, пенсії не отримує. Внички достаю, на смех складувала. Пенсії ні, нічого ні. На що жити далі, жінка не знає. У місті щодня чекають гуманітарної допомоги з інших регіонів України. Черги за нею щоразу тягнуться на кілометри. Руслана Заславець, новини, телеканал «Бізнес». Кривавий теракт у Харкові скоїв місцевий житель, учасник бійцівського клубу «Оплот», заявив голова Служби безпеки Валентин Наливайченко. Із його слів, злочинець на прізвисько Рудий у листопаді виїжджав у Бєлгород, де отримав інструкції та гроші – 10 тисяч доларів від штабу головного розвідувального управління. Нині він із подільниками дають свідчення. Досі в Росії переховується двоє співорганізаторів. Нагадаємо, 22 лютого під час мирної ходи активістів Євромайдану в Харкові пролунав вибух. 4 людини загинули. Загинули, восьмеро отримали поранення. После получения от своего сообщника информации о том, что колонна пошла, я привел в действие взрывное устройство и отчитался в этот же день перед своим куратором, что задание выполнено. После чего я согласовал с ним сумму вознаграждения 10 тысяч американских долларов, которые я должен получить на території Російської Федерації. Ера Володимира Путіна добігає кінця, заявив Михайло Ходорковський під час виступу у Королівському інституті міжнародних відносин у Лондоні і закликав Захід підтримати російську опозицію.
Це був перший публічний виступ колишнього голови ЮКОСа у британській столиці після звільнення з російської колонії. Ходорковський наголосив, Путіну не потрібний Донбас. Дестабілізація ситуації на сході України – це лише спроба впливати на світову політику. Що б не пыталась нам показати кремлівська пропаганда і кремлівські піарщики, Путін не супермен і вже точно не війде в історію як герой. На екрані телевізора він може боротися з медведями, літати з перельотними птицями і охотитися з тиграми. Но это сплошная фантазия. Путин с обнаженным торсом – это не сильный лидер, а голый король. При цьому Ходорковський попереджає, на Росію чекає глибокий економічний занепад. І в першу чергу погіршення ситуації вплине на населення. Очевидно, що для Путіна наступила глибока осінь. Однако эта осінь може бути длинной. России предстоит долго стоять у постели больного императора и с ужасом наблюдая агонию режима. Процесс угасания будет очень болезненным для граждан России и опасным для международного сообщества, для международной безопасности. Бойовики продовжують порушувати мінські домовленості, незважаючи на відведення Києвом важкої техніки з лінії розмежування, заявив командувач сухопутними військами НАТО в Європі Фредерік Бен Ходжес. За його словами, сепаратисти продовжують обстріли українських позицій в деяких районах. У зв'язку з цим генерал-лейтенант закликав альянс спільної з Євросоюзом посилити тиск на Росію. Я думаю, це важливо, аби НАТО спільно з ЄС продовжували твердо стояти на своєму, а саме чинили дипломатичний тиск на Росію, підтримували санкції щодо Москви та продовжували надавати економічну підтримку українському уряду. Лондон може надати Києву зброю, якщо ситуація на Донбасі погіршиться, заявив міністр закордонних справ Великої Британії Філіп Хаммонд під час прес-конференції в Будапешті. За його словами, перемир'я не дотримується і навряд чи Росія відступить. Через це Лондон вже готовий надати технічну та навчальну підтримку Києву і зберігає за собою право надання зброї у майбутньому. Росія не виконує свої мінські зобов'язання. В останні кілька днів рівень відкритого конфлікту знизився. Втім, ми бачимо перегрупування терористів, технічне переозброєння та поповнення запасів. Це означає, що нам слід готуватися до можливого штурму. Рік поневірянь. Саме так згадують 2014 рік вимушені переселенці, яких в Україні тільки офіційно нарахували близько мільйона. Одна з них – зоопсихолог з Макіївки, власниця сімох собак, яка переїхала до столиці. Зараз відкриває школу, яка буде спеціалізуватись на вихованні тварин. Рішення прийшло в день нашого псевдореферендуму. Рішилась уїхати столь рано, тому що розуміла, коли почнеться масове переселення. З таким кількістю собак, як у мене, я просто не зможу виїхати. Я виїхала, коли ще все було достатньо спокійно. Вона, як і сотні переселенців, пройшла тренінг в Центрі зайнятості вільних людей – громадській організації, яка вже рік допомагає людям з працевлаштуванням. За майже рік роботи до нас звернулося 4,5 тисячі внутрішньопереміщених осіб, з яких більше 3 тисяч отримали кваліфіковану допомогу і близько 800 знайшли роботу. В рамках програми переселенці пройшли безкоштовне навчання від тренерів, практиків за такими напрямками, як підприємництво, продажі, готельно-ресторанна справа, IT-тестування та інші. Правозахисники ж кажуть, без таких волонтерських проєктів біженцям було б дуже сутужно. І ми бачимо, що інфраструктура, часто пострадянська інфраструктура державних служб, вона не здатна впоратися з тими завданнями, які перед ними постали. Водночас тренери наголошують, головне для людини, яка втратила дім та все майно – це просто нормальне ставлення. Цілі програми навчання вначале ми ставили більше розвиваючі. Второстепенна адаптація, вона стала для нас, мабуть, навіть важніше. Тому що, як виявилося, переселенцям не тільки було потрібно віра в те, що вони можуть устроїтися на роботу, но и понимание того, что здесь, вот в этой части Украины, они тоже нужны. Підтверджують ці слова і самі переселенці. Оксана з Макіївки дякує долі за таку допомогу. Вони, безусловно, оказали большое влияние на моє становлення в Києві. І
Я еще раз подчеркиваю, что это не только те знания, которыми делятся с нами наши тренеры, а это удивительная атмосфера и поддержка. Людмила Парасківа, Антон Шемяков, новини, телеканал «Бізнес». Пізно вночі правоохоронці спробували розігнати пікет біля будівлі НБУ. Мирна акція, узгоджена із місцевою владою, однак встановлювати намети не дозволено. Тож, коли мітингарі спробували розгорнути тент, прибули комунальники разом із силовиками. Ми не чекали. Вони нас окружили з однієї сторони, далі вони нас окружили з іншої сторони. Вони зажали нас кольцо, одні нас держали, били, лупили. Упавших людей, вони накидувались по несколько чоловік. Вони били по чотири, по п'ять чоловік на упавшого. На упавшу жертву. Четверо людей госпіталізували із травмами. Утім, від безстрокової акції протесту мітингарі не відмовились. Хто віддав ці прикази, теж не знаю. Фамілії тут якісь звучали. Кстати, один із товаришів в погонах сказав, ми задавили Майдан, ми вас задавимо. Вночі до протестувальників приїжджав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Пообіцяв знайти винуватців. Тим часом відсторонив від посади керівника Печерського райуправління внутрішніх справ та його заступника із громадської безпеки. Поговорив с людьми, считаю необходимым разделить реальных митингующих людей с проблемами, приведшими их под Нацбанк, и тех, кто за их спинами пытается раскачивать и без того непростую ситуацию. Людьми, пришедшими под Нацбанк, нужно заниматься. Утром буду обращаться к главе НБУ, министром экономического блока правительства, чтобы создать рабочую группу и искать решение вопроса. Не получается в Нацбанке? Значит, в парламенте. Готов предоставить офис МВД как площадку для таких консультаций. Первый человек, который хоть как-то среагировал на ситуацию, это Арсен Борисович Аваков. Мы довольны, хоть он один. Как он это сделает? Как он дальше нам поможет? Очень много было до него звернень. Натомість у СБУ винними вважають провокаторів, що поряд із справжніми кредитними позичальниками знаходяться під стінами НБУ. Активістів це не лякає. Вони збираються знову ночувати біля Нацбанку. Ми залишаємося, у нас безстрочний мітинг. Ми будемо стояти, в принципі, до побіди, либо до прийняття наших законопроєктів, либо до рішення НБУ о списанні валютних кредитів взагалі. Від сьогодні батальйон «Київ-1» добровільно охоронятиме пікет під стінами НБУ. Анастасія Сєєва, Андрій Дудко, новини, телеканал «Бізнес». Перший протест проти нового уряду Греції. Анархісти вийшли на вулиці Афін і влаштували демонстрацію, яка згодом переросла у сутички. При цьому акцію підтримали і однодумці чинної влади – ліворадикали. Вони обурені рішенням прем'єра зберегти програму кредитування ЄС. Півтисячі людей, озброєні коктейлями Молотова, пройшли ходою до парламенту, де їм дорогу перегородила поліція. Тоді активісти закидали пляшками і запальною сумішю, кілька магазинів підпалили автомобілі та сміттєві баки. Аномальні снігопади обрушилися на південний схід США. Штати Алабама, Північна Кароліна та Джорджія запровадили режим надзвичайного стану. У багатьох містах не працюють школи та держустанови. Без світла залишилися понад 150 тисяч сімей. Ситуація із наземним транспортом також ускладнилася. Не всім муніципалітетам вистачає солі для посипання доріг. Унаслідок негоди порушена робота аеропортів, скасовані близько тисячі авіарейсів. Латинська Америка також потерпає від негоди. Бразильське місто Сан-Паулу перетворилося на Венецію і, здається, готове піти під воду через сильну повінь. Без даху над головою залишилися більше тисячі людей. За даними поліції, загинув один чоловік, коли на його авто впало дерево. Наразі влада намагається евакуювати жителів постраждалих районів, оголошений режим надзвичайної ситуації. Хоча ще недавно місто страждало від найсильнішої за 80 років посухи. У Болівії близько тисячі сімей залишилися без домівок через сильну повінь, яку спровокували проливні дощі. Рятувальники знімають жителів просто з дахів будинків та на човнах відвозять до тимчасових пунктів, куди влада відправляє гуманітарну допомогу. Однак на всіх питної води та харчів не вистачає. У Перу ж водна стихія забрала життя 20 людей. У зоні підтоплення опинилися 22 регіони країни. Зруйновані сотні житлових будинків та 5 шкіл. Потужна течія змиває мости, порушене сполучення з низкою міст. А кілька десятків туристів наразі не можуть вибратися з долини Інки в Мачу-Пікчу. Там річка знесла пішохідну переправу. За допомогою натягнутого тросу спецслужбам вдалося врятувати лише кілька людей.